Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 2 червня орієнтовно склали. Особового складу ліквідовано близько 30 тисяч осіб, танків 1363 одиниць, бойових броньованих машин 3354 артилерійських систем 661 одиниця, РСЗВ 207, засоби ППО 95, літаків 210. Гелікоптерів 175 автомобільної техніки та автоцистерн 2325 одиниць, кораблі катери 13, БПЛА оперативно-тактичного рівня 521, крилаті ракети 120, спеціальна техніка 51. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському напрямку. Разом переможемо. Слава Україні!